Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. П'ятнадцятирічного Віктора Груб'яка, який зник 5 днів тому, не знайшли. Сьогодні у Козівському районі із дронами і собаками його шукали 350 людей. У школі та садочку у Нападівці на Лановеччині діти другий день вчаться у холодних класах. Чому? З'ясовували кореспонденти Суспільного. Понад 500 людей перевірили рівень цукру в крові під час акції «Ні цукровому діабету», яка сьогодні розпочалася на Тернопільщині. В Тернополі пенсіонерів вчили, як користуватися соцмережами під час уроку гаджетознавства. У пів на 18-ту годину пошуки зниклого 15-річного жителя села Золота Слобода Козівського району призупинили. Продовжать шукати Віктора Груб'яка завтра із 9-ї години ранку, повідомив сільський голова Ігор Мидло. У Козівському районі хлопця шукали 5-й день. Він зник у ніч з 21-го на 22 листопада. Сьогодні його шукали надзвичайники, поліцейські, нацгвардійці та жителі району. Загалом це 350 осіб. Використовували дрони, пошукових собак, каже заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Як це відбувалося, дивіться далі. О 8-й годині біля Козівського відділку поліції зібралися рятувальники, поліцейські та нацгвардійці. Їх розділили на 4 групи. Одна з груп виїхала в поле за кілометр від села Вівся. В цій групі 89 поліцейських з обласного управління, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. В принципі, зараз нам трішки заважає туман, видимість впала. Зараз у нас задача прочесати оце поле, воно незручне, видимість дуже погана, тому що великий десь бур'ян, щільність людей дуже велика, будемо прочисувати це поле десь 2 рази. Задіяно на даний момент 4 кінолога, 4 собаки і 2 квадрокоптери. Збираємося і беремо другу частину поля, тому що людей не вистачає, поле велике. За командою, зараз перевірте людей, через секунд 10 починаємо рух за командою. Також сьогодні в селі Вівся двоє рятувальників шукають тіло хлопця на дні ставка, який неподалік місцевого будинку культури. Біля нього Віктора бачили востаннє, каже голова Золотослобідської сільради Ігор Мидло. Ми в селі Вівся. За моєю спиною став, який вчора почали спускати. Тут працюють 5 рятувальників. Ситуацію на камеру вони не коментують. Не на камеру, кажуть, спустили приблизно метр води. Став мав приблизно 1,5 метра глибини. Начальник Козівської районної пожежно-рятувальної частини Сергій Сорока каже, сьогодні до пошуків залучили 39 рятувальників. Вони працюють з поліцейськими поблизу села Вівся. Це є територія села Вівся, також кар'єр біля села Вівся. Територія, яка йде від Вівса в сторону Маловодів, в сторону Золотої Слободи, в сторону села Кального, ну і в сторону Козови. Голова Золотослобідської сільради Ігор Мидло розповів, сьогодні до пошуку долучилися ще 50 жителів села Золота Слобода. Вже пішли на Трубелянський район, Козівський район, входять сусідні села Росоховатець, Ішків, Денисів, Трубелянський район під Руду, Маловоди, Соснів поїхали. Туди на Новосілку поїхали. Серед тих, хто долучився до пошуків, 8 вчителів Золотослобідської школи. Вони шукають хлопця поблизу села Золота Слобода, каже директорка школи Оляна Гуцал. Він мав їхати в п'ятницю зранку на змагання. Машина приїхала, діти всі зібралися, його немає. Я зібрала лінійку, попросила дітей, щоб вони попросили своїх батьків, щоб батьки теж збиралися і йшли шукати. Вітя, якщо ти живий, бачиш, чуєш нас, повертайся. Пошкодуй маму, ми всі тебе любимо, всі шукаємо, плачемо за тобою, переживаємо. Нагадаю, останній Віктор Груб'як розмовляв з матір'ю у пів на першу ночі 22 листопада. Про це нам вчора розповіла мати хлопця Оксана Груб'як. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила кілька разів і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає.
відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10 перша він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. Ріст Віктора Груб'яка 150 сантиметрів, русяве волосся. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку. Розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, вчора хлопці шукали 111 осіб, поліцейські, рятувальники, кінологи та місцеві жителі на трьох зонах Бучицького, Підгаєцького і Теребовлянського районів. У школі та садочку в селі Нападів Калановецького району діти другий день вчаться в холодних класах. Середня температура 8-10 градусів, повідомила завідувачка дитячого садочка Інна Лихач. Чому у класах холодно, з'ясовували наші кореспонденти. Це Нападівська 9-річна школа. Тут навчаються 95 учнів. Сьогодні до школи прийшли 40 дітей, повідомила вчителька Ірина Бородавчук. Вона зараз проводить урок англійської мови у 8-му класі. З 8 учнів класу до школи прийшли троє. На уроці сидять у куртках. Термометр показує 10 градусів. У школі дуже зимно, особливо в нашому класі. На коридорі то тепліше ми виходимо, щоб якось було тепліше. Деколи біля батарей стоїмо, але вони не дуже теплі. А це 6-й клас – урок зарубіжної літератури. Діти сидять не за партами, пишуть на підвіконнику. В школі трохи холодно. І от через те під батареями сьогодні ми вчимося. Від вчорашнього дня там дітям той тиждень було якось тепліше. Ми не сиділи так в куртках на уроці. Вчителька Світлана Забуйська урок проводить теж у верхньому одязі. Каже, така ж температура в класі була вчора. Хоча і палили цілий день, і вечір не виключали опалення, температура все одно не піднялася, тобто 10 градусів. Тому деякі батьки своїх дітей не пустили до школи, а ті, що присутні, вони самі взяли на себе таку ініціативу сісти під батареї, тому що вони ледь теплі, і там під батареями тепліше. У школі зібралися близько 20 батьків. Хочуть дізнатися, чому в класах холодно, каже Анатолій Гордий. Він дідусь другокласника. Відколи почалась друга четверть, це вже холод. Уроки скорочені, не один раз. Дітей забирали додому і все. Там температура могла бути 15, а стати 14. Лариса Демчук – мати двох дітей, які навчаються у Нападівській школі. Сьогодні, каже, вони залишились вдома. З життя моїх дітей дорожче, як на лікування воно піде більше. Я вирішила, хай краще діти вдома будуть, як вони будуть навчатися в холодній школі. Ірина Буревдовчук – вчителька англійської мови і голова профспілки вчителів цієї школи. Ми зверталися до голови громади. Вчора він не приїжджав. Вчора у нас була взагалі в школі критична ситуація. Ми прийшли до школи, температура 8 градусів. Діти померзли, діти одягнуті в куртках. Заняття, відповідно, зрив занять. Як в такій температурі в 21 столітті можна читати уроки? Біля Нападівської школи працює дитячий садочок «Джерельце». Тут навчається 25 дітей віком від 2 до 4 років. Сьогодні є 6. У кімнаті температура, як і в школі, 10 градусів, розповідає завідувачка садочка Інна Лихач. З двох груп, які відвідують наш дитячий садочок «Старша та середня», сьогодні представники зібралися в одну кімнату, де тепліша температура, тому що температурний режим в садочку не дотримується від початку опалювального сезону. Це котельня, яка обслуговує школу і садочок. В котельні два газових котли. Зараз працює тільки один, повідомив оператор котлів Володимир Ратушко. Каже, тому в класах холодно. На іншому котлі зламався лічильник. Коли заглядало сонечко з південної сторони, тоді в класах було тепло. І громаді казали, що ми забагато дуже палимо. Потім сказали палити менше, палимо менше. Поламався у нас лічильник. Приїхала газова служба, поламався лічильник на цей потужніший котел. Сьогодні у нас є малий котел, він не в змозі опалити школу. І ми за сьогодні, за добу спалили 241 кубічний метр газу, а бачите, яка обстановка. В нас площа більше 3000 квадратних метрів школа і дитячий садочок. А він обігріває по заводській технічній характеристиці 900 метрів квадратних. Директорки школи сьогодні на роботі не було, а її заступниця давати коментарі відмовилася.
Нападівська школа належить до Бурсуківської громади, і це Бурсуківська сільська рада. Голова громади відмовився давати нам коментар на камеру. Не на камеру він повідомив, що йому відомо, що лічильник вийшов із ладу. Зараз вони подали документи на закупівлю нового лічильника. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Опалювати у Нападівській школі та садочку цього року почали 1 листопада, повідомив Володимир Ратушко. На Тернопільщині під час акції «Ні цукровому діабету» лікарі зробили 531 експрес-тест на визначення рівня цукру у крові. Захід розпочався сьогодні в обласному центрі та в Тернопільському районі і триватиме 2 дні. Акцію організували для ранньої діагностики цукрового діабету у 9 амбулаторіях міста та 5 району. За словами радниці президента Національної академії медичних наук України Олени Євстігнєєвої, акцію проводять до Всесвітнього дня боротьби з діабетом. Ми знаходимося у холі поліклінічного відділення Тернопільської клінічної лікарні номер 2. Тут учасникам акції «Ні цукровому діабету» вимірюють тиск та роблять аналіз вмісту цукру у крові. Експрес-тести розпочали робити у 8-й годині. Я сьогодні була в поліклініці, та й вирішила перевірити свій рівень цукру. На всякий випадок треба контролювати такі показники. Я щаслива, що я здорова. Медична сестра Наталія Грицишин вимірює тиск, записує дані учасників та результати тестів. Спочатку пишемо стать або жінка, або чоловік, потім пишемо повних років, тоді пишемо тиск систолічний, діастолічний, пульс, і якщо є аритмія, воно також нам покаже. І цукор крові. Якщо людина їла, то ми записуємо, що вона їла, а не їла, то пишемо таке. Яка норма? В цьому глюкометрі до 6,1, що вище 6,1, то вже є повишений цукор і треба звертатися до сімейного лікаря, а сімейний дасть направлення до ендокринолога. Марії Шершньовій 75 років. Жінка розповідає, хворіє на цукровий діабет 2 роки. Я пішла до лікарки на прийом, там сижу, чекаю і спустилась, щоб перевірити різницю. Тут, як вам різниця? Там 8,7, а тут 7,4. Акція «Ні цукровому діабету» триватиме 2 дні. Для цього в місті працюватиме 11 бригад, розповіла медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. За такими адресами вулиця Купчинського, 14, в місті Тернополі це знають як міська поліклініка номер 2, на Острозького 6, колишня поліклініка номер 1, там знаходяться наші амбулаторії, а також на Степана Бандери є амбулаторія, на Куліша 7А в районі 27-ї школи, на Петриківській вулиці, на Волинській є. Від того, на якому етапі в людини виявлений це захворювання, від того залежить його подальше якість його життя. У 2019 році на Тернопільщині діагностували цукровий діабет у близько 3 тисяч осіб, розповіла експертка обласного управління охорони здоров'я Надія Гулько. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У скількох людей виявили підвищення рівня цукру в крові, підрахують завтра, каже радниця президента Національної академії медичних наук України Олена Євстігнєєва. Вперше такий захід у Тернополі відбувся у грудні 2018 року. Тоді провели експрес-тести у 16 амбулаторіях та лікарнях міста. Зробили 996 тестів, з них підвищений рівень цукру в крові виявили у 110 осіб. Про це повідомила заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. В обласному центрі понад 36 тисяч осіб хворіють цукровим діабетом, повідомила експерт обласного управління охорони здоров'я Надія Гулько. Дві теми – забруднення і булінг – сьогодні вивчали учні 4-х класів Тернопільської школи номер 4 під час проведення найбільшого уроку в світі. Його проводять по всій Україні, зокрема в 67 школах області, з них 27 – це тернопільські школи. Уроки провели 150 волонтерів для 5 тисяч школярів та студентів, повідомив один з організаторів, віце-президент з маркетингу організації «Айсек» на Тернопільщині Юрій Королишин. Як відбувався урок в 4-й школі Тернополя, дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося в Тернопільській школі номер 4. Зараз волонтерка Юлія Біліченко проводить найбільший урок у світі для учнів 4-го В класу. У цьому класі навчається 33 учні. Під час уроку розглядають дві теми – забруднення і булінг. Учнів ділять на групи, у кожній по 5 осіб. Питання, на яке відповідають, що можна зробити для зменшення використання пластику.
нас є ідея. Якщо люди, деякі люди не будуть викидати в ці баки, то можна кожен день кожен тиждень відправляти інспекторів, які будуть перевіряти. Друге питання, яке розглядають, що можна зробити, щоб зменшити булінг. Вважати всіх дітей однаковими. Їх потрібно ставити на своє місце і не ображати нікого. Учень 4 класу Данило Побер розповів, що дізнався під час уроку. Було прикольно, я дізнався, треба поважати землю. Земля тільки одна, але земля одна, і у неї є кислород, яких ми отримуємо від дерев і квіт. А ці відходи, вони це забруднюють. Олександра Чарнуш вперше на найбільшому уроці в світі. Я дізналася, що не треба забруднювати землю, треба все викидати у смітник. Урок тривав годину, про теми, що розглядали, розповіла 20-річна волонтерка Юлія Беліченко. Діти насправді були дуже активні, це 4 клас, кожен хотів відповідати. На жаль, час був обмежений, я дуже старалася почути думку кожного з них. Дуже давали багато цікавих ідей, і що саме більше сподобалось, те, що в них ідеї досить неординарні. Вчителька початкових класів Оксана Залепецька каже, що схожі теми вивчають у школі. На уроках «Основи здоров'я», «Людина і світ» навчаємось разом. У нас такий цікавий проект «Інтелект України». В рамках цього проекту є, звичайно, такі теми, які ми вивчаємо. Дітям це цікаво. На проведення уроків в 67 школах витратили 10 тисяч гривень за кошти меценатів. Повідомив один з організаторів, віце-президент маркетингу організації «Айсек» на Тернопільщині Юрій Королишин. За його словами, проводили урок понад 150 волонтерів. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Найбільший урок у світі» стартував в Україні у листопаді 2017 року. На Тернопільщині він проходить вдруге. Вперше у ньому взяли участь майже 4 тисячі школярів, 6-11 класів і 106 волонтерів. Цей захід започаткувала міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка працює над зміцненням здоров'я та благополуччя дітей. На Тернопільщині організувати проведення уроку допомагає організація «Айсек». Це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань. Волонтери «Айсек» організовують проєкт, а також забезпечують освітній процес для членів організації, всіх, хто з ними співпрацює. «Айсек» діє у 126 країнах світу, каже Юрій Королишин. 13 тернополянок відвідали сьогодні уроки з гаджетознавства, який організували місцеві просвітяни. Пенсіонерок навчали спілкуватися у соцмережах, підключатися до мережі Wi-Fi, користуватися мобільними програмами. Заняття провели студенти технічного коледжу Тернопільського технічного університету імені Івана Полюя. На уроці гаджетознавства побувала і наша знімальна група. Тернополянка Ольга Карпенко розповідає, на заняття прийшла, аби освоїти новий гаджет. Діти подарували на день народження мобільний новий, і я ні в зуб ногою, так буду казати по-грубому. І я через то вирішила прийти. Може, щось навчати. За словами Оксани Бідованець, урок гаджетознавства для неї – це можливість поглибити знання. Цікаво знати. Я трошки вже розуміюся на тому телефоні, але хочу більш глибше поглибити свої знання, щоб більш досконало користуватися телефоном. Освоювати соціальні мережі жінкам допомагають студенти технічного коледжу Михайло Кріль та Олег Криськів. Ми їм показуємо зараз основні функції телефонів – це панелі керування, як підключитись до мережі, як, ну, і зараз будемо навчати їх, ну, як заходити в мережу, Facebook, YouTube і так далі. Вони уважно слухають і стараються запам'ятати, тож не виходить, перепитують. Ну, хочуть навчитися. Я навчаю людей підключатися до Wi-Fi, користуватися Фейсбуком і месенджером. Голова громадської організації «Просвіта» Наталя Турчин розповідає, це вже третя група учасників, яких навчають гаджетознавству. Загалом вже десь 20 людей, які вже освоїли гаджетознавство, нині активно користуються ним. Причому це люди не тільки тернополяни, це були люди, які приїжджали з сіл просто для того, аби навчитися освоїти гаджет. Були такі люди, які приїжджали зі звичайним кнопковим телефоном, сиділи, чемно записували собі у зошит, а потім на наступну зустріч вже, ну, тобто з наступною групою, приходили вже круті з телефоном, казали, в мене вже є, показували зошит. Маємо подяки від внуків, які кажуть, як добре, моя мама тепер є в соцмережі. Хоча ще є зворотні, які кажуть, моя мама нагадувала мені про шапку. Телефоном тепер пише в месенджері. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Такі уроки проводитимуть раз на тиждень по вівторках о 15-й годині. Це буде третя група людей, яку просвітяни навчатимуть гаджетознавства. Першу групу почали навчати у липні цього року, до неї входило 10 людей. Стільки ж учасників було в другій групі, уроки для якої почали проводити у вересні. Члени громадської організації «Просвіта» вчать людей віком від 50 років гаджетознавства для того, щоб вони могли дізнатися будь-яку інформацію з інтернету за допомогою гаджетів, поспілкуватися з друзями та рідними у соцмережах. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.